НАБУ оприлюднило відео, яке там називають доказом злочину першого заступника голови Державної міграційної служби Діни Пімахової. В агентстві розповідають, операція почалася у квітні цього року. Детектив проник у злочинне угруповання. Під час передачі хабара Пімаховій його затримали співробітники СБУ. Сама чиновниця запевняє, що це вона звернулася до Служби безпеки. Всі подробиці розкаже Олександра Башкатова. Учора оперативники СБУ під керівництвом Генпрокуратури затримали чоловіка під час спроби підкупити першого заступника голови Державної міграційної служби Діну Пімахову. Про це повідомила міграційна служба. Сьогодні чиновниця розповідає, її призначили на посаду 1 лютого. А вже навесні до неї почав втиратися в довіру чоловік, який назвався Сергієм Титунковим, представником Арабського інвестиційного фонду Мубадала. Він почав пропонувати вирішення питань у сприяння незаконної легалізації іноземних громадян на території України, на що я відмовила. На подальших зустрічах, зокрема створених їм штучно, він продовжив таке пропонування, але ж при цьому зазначив, що за це може бути певна грошова винагорода. Ним виявився агент Національного антикорупційного бюро, а хабар 30 тисяч доларів, які він нібито пропонував, це спецоперація. Сама ж Діна Пімахова твердить, гроші, про які каже НАБУ, вона не вимагала. Коли запропонували хабар, звернулася до СБУ та Генпрокуратури. Якщо якісь дії мною були вжиті, які вони зараз використовують, як спробу сказати, що я вимагала, то це було все вжито після моєї заяви під контролем Служби безпеки та Генеральної прокуратури. У НАБУ кажуть, їхній детектив не пропонував хабара чиновниці міграційної служби. Зранку директор Національного бюро та керівник спеціалізованої антикорупційної прокуратури зустрілися з генпрокурором Юрієм Луценком. Той запевнив, що нікого не арештують. Дуже багато злочинних дій було задокументовано, але в той же самий час вчорашні події, вчорашні розслідування ГПУ і СБУ, звичайно, що це наше розслідування цю операцію фактично припинило. В них є розслідування, яке було розпочато за заявою першого заступника голови міграційної служби, що нібито відносно неї була провокація хабара. Хоча сам факт хабара вже був задокументований декілька місяців тому назад. Увечері НАБУ виклало відео переговорів свого агента з жінкою, лице якої закрили. Задокументовані дві зустрічі. На одній з них, зокрема, йдеться про виготовлення українського паспорта. Їм потрібен якраз паспорт для того, щоб Іран, от ці санкції, всі ці підприємства хочуть на нього. Він торгує з Китаєм, все це. Генпрокурор пояснив, про спецоперацію нічого не знав. Водночас каже, в діях Пімахової є ознаки корупції. Вони принесли пакет документів на першу громадянина Ірану, попросивши чиновницю, а власне першого заступника Державної міграційної служби України, виготовити паспорт громадянина за цій людині. У відповідь чиновниця сказала, що така схема існує і вона коштує таку-то суму коштів. При цьому Луценко вважає обґрунтованим вручення підозри агентові НАБУ, бо його дії були провокацією. Працівники державних правоохоронних органів не мають права пропонувати чиновнику державному прийняти завідомо незаконне рішення і очікувати, яку суму він за це назве. Це чиста провокація. У понеділок працівники НАБУ, які координували проведення операції, а це щонайменше дві посадові особи, прийдуть на допит до Генпрокуратури. Олександра Башкатова, Анастасія Бабіч, Валентин Грінберг. Новини на Першому.